Тут Господь, слава тобі. Our Lord is here. Praise him. Слава тобі. Praise be to you, Jesus. О, халелуя. О, халелуя. Я прошу вашої особливої уваги. I'm asking for your utmost attention. Не до мене. Not to me. А до Слова Божого. But to the Word of God. До того, що Бог положив в моє серце. To that that God has laid in my heart. Бо я хотів би сьогодні. I would like to today. Передати не тільки Слово. I would like to give you not just the Word. Я хотів би передати душу свою. I would like to pour out my soul to you. Ті почуття. The feelings. Які я переживав з моїм Господом. That I have experienced with my Lord. Тому я молю Духа Святого. That's why I'm praying to Holy Spirit. Щоб він поміг мені. That he would help me. Бо його слово. Because his word. Не його царство не в слові, а в силі. His kingdom is not in word but in power. Hallelujah. Hallelujah. Слава Ісусу. Перше місце прочитаємо. We're going to read first. Знайоме місце. It's a familiar word to us. Євангелія від Святого Івана, 3 розділ. The Gospel of John, 3rd chapter. І просто прочитаємо трошки більше. 13-го вірша і по... Verse 13. По 18-й. Till 18. Oh, hallelujah. І не сходив на небо ніхто, а тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить віднесений бути син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив ім'я однородженого Сина Божого. No one has ascended to heaven but he who came down from heaven, that is, the Son of Man who is in heaven. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Друге місце ми читаємо перше послання до Коринтян святого апостола Павла. We're going to read now 1 Corinthians. Перший розділ 17-го вірша прочитаємо по 24. По 24. Until 24. 17 to 24, chapter 1. Бо Христос, каже святий апостол Павло, бо Христос не послав мене, щоб хрестити, а звіщати Євангелію. І то не в мудрості слова, що безсилим не став хрест Христа. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота. А для нас, що спасаємось, сила Божа. Бо написано, я погублю мудрість премудрих і розум розумних відкину. Де мудрий, де книжник, де дослідувач віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту? Через те, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій.
То Богові вгодно було спасти віруючих через дурість ці проповіді. Бо юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрости, а ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв – згіршення або камінь спотикання, а для греків – безумство. А для самих покликаних юдеїв та греків – Христа, Божу силу, Божу премудрість. Амінь. Amen. For Christ did not send me to baptize, but to preach the gospel, not with wisdom of words, lest the cross of Christ shall be made of no effect. For the message of the cross is foolishness to those who are perishing. But to us who are being saved, it is the power of God, for it is written, I will destroy the wisdom of the wise and bring to nothing the understanding of the prudent. Where is the wise? Where is the scribe? Where is the disputer of this age? Has not God made foolish the wisdom of this world? For since in the wisdom of God, the world through wisdom did not know God, it pleased God through the foolishness of the message preached to save those who believe. First, Jews request a sign, and Greeks seek after wisdom. But we preach Christ crucified, to the Jews a stumbling block, and to the Greeks foolishness. But to those who are called, both Jews and Greeks, Christ, the power of God and the wisdom of God. Апостол Павло, перед тим, як він почав, ми прочитали це, він каже, що йому стало відомо від хлоєних, що між вами суперечки, бо вони казали, один Павлів, один Кефен, Петрів, другий ще когось, а ті ще навіть такі святіші і мудріші, то казали, я, ми Христові. От нас, ми найвищі. Apostle Paul, before we read, before this situation, he says that he found out that there were some arguments amongst the Christians, and they were saying, one, I am Paul's, I am Caiaphas, but and they were trying to say who's higher, who's in the rank. І він каже в 13-му вірші, чи ж Христос поділився, чи ж Павло був розп'ятий за вас? And he says in the 13th verse, is Christ divided? Was Paul crucified for you? Чи Павлове ім'я ви хрестилися? Or were you baptized in the name of Paul? І так далі. Але він каже, говорячи це, він каже, я так переживаю, я так боюся, щоб ви не відхилилися від цієї простоти. And saying this, he goes, I'm so worried, I'm afraid that you would not turn away from the simplicity. І щоб не став безсилим хрест Христа. That the cross of Christ would not become powerless, would become powerless. Він так сильно оцінював цю велику працю, чи це велике звершення, яке було звершене на Христі. He greatly gave a great amount of to the cross and to what was done on the cross. Importance of what was done on the cross. І тепер я хотів би поділитися чимось тим, що воно глибоко лягло в моє серце. And now I would like to share something that is deep in my heart. Щоб знати, що якраз вражає людину, але по-російськи такий вираз, до чого людина іспитує страстне почуття, to know what can impact a person or what gives them what they have passion for. Потрібно запитати людину про щось пережите в її житті. You need to ask them something that they lived through in their life. Саме більше. Something the greatest. Те, що торкнулося і глибини серця. Something that touched the deep inner deepness of their heart. Що збудило самі більші, сильніші емоції. Something that brought up very strong emotions in their life. І часто на такому переживанні ми утверджуємося навіть. And often in that experiences we become stronger. І це нами навіть в якійсь мірі керує, можна назвати. And that can even guide us in some into certain level.
І я хотів би перед тим, як нам піти, запитати Бога про його почуття. Я хотів би, щоб ми запитали, подивилися на інших прикладах. And before we go further, I would like to ask God what is God's experience or feelings are. І коли ми дійсно, я думаю, ми всі це розуміємо і самі переживали, бо напевно, ми всі щось пережили в нашому житті. And even looking at us, I believe we all lived through something in our life. І таке, що ми ніколи його не забудемо. And something that we will never forget also. Ми всі багато переживаємо. We live through many things. Але щось є у нас таке. But we have something special. Що воно найбільше вразило нас. That it impacted, it affected us. І викликало ті почуття. And called out those feelings. І коли ми запитаємо людини про те, що найбільше вона пережила, чи можливо якісь радості, чи може смутки, якесь нещастя. And if we ask someone what they lived through, maybe it was joy or sorrow. І ми зразу можемо бачити, як лице червоніє. And we can right away see an expression on their face, очі загораються. Maybe their eyes light up. А мова потекла рікою. And they start to just to talk about it. І я просто згадую такого Леонтія Івана, багато ви знаєте. I just remember Іван Леонтів. Many of you know him. І вже от при кінці дуже не знаю багато його життя, але так чуть раніше, він вже багато забував. And close to the end of his life, he was forgetting a lot of things. Він повторявся. He would repeat things. Але він ніколи не, він все одне і те ж саме говорив. But he would always say the same thing. Його старалася дружина Соня зупиняти. His wife would try to виручати stop him. Тих, хто попадався в його. Try to stop him and try to help those people that he would start to talk to and repeat himself all the time. Щоб він не займав часу. That he wouldn't take their time. Але ми часто не розуміємо людини. But sometimes we don't understand person. Вона щось таке пережила в своєму житті. Because that person maybe lived something in their що life. Що вона ніколи того не забуде. That the person can never forget that. Що все забувається. Everything can be forgotten. Все остальне, як сказати, темніє. Everything else just becomes not important, but that remains very important. Коли ми дивимося на Якова, when we look at Jacob, я думаю, всі добре знаєте історію з Яковом. I think we all know the story of Jacob. Я думаю, що навіть діти знають це. Even children know the story of Jacob. Я сьогодні якраз хотів, щоб ми мали цей переклад, щоб всі могли почути. And I wanted to have the translation that everyone would be able to hear. Щоб почули наші діти. And our children that they would щоб understand. Щоб почули наші внуки. Our grandchildren would щоб understand. Щоб почули всі і зрозуміли. That everyone would hear and understand. Бо то щось велике. Because this is something great. І коли дивимося на Якова, and when we look at Jacob, він пережив багато в своєму житті. He lived through many things in his life. Йому потрібно було втікати з дому. He had to run away from home. Через те, що обманув брата, because of what he did and all the untruth and all what he said to his father and his brother. Йому багато прийшлося бути обманутий далі в своєму житті, де він служив. He was lied to and deceived in Laban's house. Дяді свого, Лавана, дяді свого. His uncle's house. І він повертався, він боявся брата. When he was coming back, he was afraid of his brother. Це було також велике його пережиття. It was his great experience. Я думаю, що це було не так просто почути брат, де йому він послав посланців повідомити, що повертається Яків, його брат. До Ісава, брата свого. It wasn't easy for him when he was coming and he sent his people, his spies to and he heard that his brother is coming towards him. А йому кажуть, що і брат де 200 вояків йдуть з ним. And he hears that his brother is coming towards him with 200 men of war.
Ну, неважно, багато вояків. Many armed people with him. They're armed. Я думаю, то всім ясно. I think it was he understood what it meant. Ну, сьогодні кажуть, що часто приходять з танками і з тим мир принести. Sometimes they say today that with armed people come to bring peace. Але це буває, що воно в іншу сторону. But usually that's not the case. І це було велике пережиття для Якова. And it was a very great experience. Він був в страсі. He was afraid. He was in fear. Він не міг спати. He couldn't sleep. Я думаю, що ви розумієте. I think you understand his ваші situation. Ваші ночі, коли ви не могли спати. You probably know your nights when і you can't sleep. Та вас вам над вами лежало щось томило вас. Something was you were thinking about something it was and you couldn't sleep. Але я думаю, що саме більше пережиття, яке пережив Яків. But I think the greatest experience that Jacob lived through. Коли прийшли і сказали йому. When they came and told him. Його сини. His sons. І не тільки сказали, а перенесли одежу. But not just told him, but brought the clothes. Ту одежу, яку Яків шив, ту різноцвітну одежу для свого сина Йосипа любимого. That coat of many colors that he colors that he gave to his beloved son Joseph. І принесли її всю в крові. And when they brought that coat full of blood. І сказали, що якийсь звір, напевно, напав і розшарпав Йосипа. And they told him that must have been some wild animals must have killed him, Joseph. Я думаю, що це було настільки трагічно. I think it was so tragic. Це настільки глибоко торкнулося його серця. And it touched Jacob so deeply. Що потім, коли казали, що треба, щоб Веніамін, брат Йосипа. So then when later in life when they said that we need to send Benjamin. Пішов, бо в них була потреба хліба. To send Benjamin to Egypt because they had this need of bread because it was a famine. І коли йому сказали про це, and when they told him about that, він, напевно, зразу ж згадав Йосипа. He right away probably remembered Joseph. Він згадав цю одежу в крові. He remembered that coat in blood. Він сказав, я не відпущу. And he said, I will not let Benjamin go. Я вже втратив одного сина. I already lost one son. Я не відпущу. I'm not going to let Benjamin. Я думаю, що це для нього було найбільшим пережиттям в його житті. I think that was his greatest experience in life that affected him the most. Ще візьмемо один приклад, це Авраама. Let's take another example, Abraham. Авраам пережив також багато в своєму житті. Abraham went through many experiences in his life. Але я думаю, що це саме більше було пережиття його. But his greatest experience. Коли Бог сказав, щоб він приніс в жертву свого сина Ісаака. Is when God told Abraham to bring Jacob as a sacrifice. Ми собі так читаємо. We just read it. І сказав Бог, віддай в жертву сина свого. We just read it. God said, give your son into as a sacrifice. Go to the Moriah, Mount Moriah. І принеси там жертву. And bring a sacrifice. Ми розуміємо, що Бог людської жертви не потребує. We understand that God does not need a human sacrifice. Ми це все розуміємо. We understand that. Але Авраам. But Abraham. На цей час. For this time, he did not know that. Що буде? He did not know what's going як to happen. Буде? What's going to happen? І ми тільки читаємо, що взяв Авраам Ісаака. We just read that Abraham took Isaac. І там ще слуги. And took servants and the wood. Все було огонь. Everything that needed for the sacrifice. І пішли. And they left. Що в цей час думав Авраам? What was Abraham thinking in that вони time? Вони йшли 3 дні. They were walking for 3 days. До цієї гори. To that mount. Що я хотів би, щоб ми просто не просто сиділи, а щоб ми вникали в це. I don't want us just to sit and listen. I want us to really to think deeply what he was feeling. Щоб нам щось відкрилося, нам потрібно думати про це. That something would be opened. For something to be open for us, we need to think about нам it. We need to contemplate. Заглибитися. We need to think deeper.
Ось навіть такі переживання, як Авраама. Even those experience of Abraham. Він іде. He's walking. Що він думав? What is he thinking? Я не знаю. I don't know. Він тільки знав. He only knew. Що він вірив в живого Бога. That he believed in the living God. Він знав, що він багато в житті йому вже виявився. He knew that he revealed God revealed himself to him in many way times already in his life. Подивіться, який цей чудовий преобраз. Let's look what a wonderful image it is for us. Нашого небесного Отця. Of our heavenly Father. І Сина Його Ісуса Христа. And Jesus Christ. Вони йдуть на гору. They're walking towards the mountain. І Ісаак питається: "Є дрова, є огонь, а де жертва?" And Isaac is asking, "There is the wood and the fire, but where is the sacrifice?" А він сказав: "Бог нагляне." And he said, "God will provide." Бог передбачить. God will provide. God will foresee. Our God. Це той Бог. It's a God. Який передбачує. That he sees in the future. Ти думаєш, ти сьогодні живеш і щось в тебе, можливо, стається добре, чи може якісь і неприємні обставини. Today you live and maybe many things happen to you, maybe good or maybe not bad situations. Бог має все в контролі. But God has everything in control. Бог наш той, що все передбачує. Our God, he sees ahead in the future. Його твої проблеми і твої переживання не застали в розпачі і відчаї. Your problems and your situation, it doesn't leave him with no answer. І твої, Олексій, теж. And mine as well. Я хочу це сказати собі. Бог наш, our God, він передбачує. He sees in the future. Діла його закінчені від вічності. His works are finished from eternity. Тому будемо довіряти йому. Therefore, let's trust him. Ми знаємо, як закінчилася історія. And we know how the story ended. Але ще тільки я хотів глянути на Ісаака. But I just want to look at Isaac. Він не був такою маленькою дитиною. He was not a small little child. Це був вже юнак. It was a youth. Він, Авраам його зв'язує. Abraham is tying him up. Чи він не знав, він не бачив, як приноситься жертва? He knew how sacrifices were being brought. He knew. Він знав, як приносилася жертва. He knew how they would bring sacrifice. Він знав, для чого ложилися дрова. He knew why they would put down the wood. Для чого огонь. And the fire. Він все знав. He understood that. Бере, Авраам зв'язує його. And Abraham is tying him up. Та він міг би вириватися. Maybe he would try to get away. Та він міг би втікати. Maybe he would try to run away. Це ж він прямо дивився смерті в очі. Because he was looking death right in its eyes. Чи не так, брати і сестри? Isn't it so? А він, Авраам його зв'язує. But Abraham is tying him up. Ложе на дрова. And he's putting down on that wood. І підносе ніж. And he raises up the knife. Все готове. Everything is ready. Одна мить. Just one more moment. І він не живий. And he's not alive. Але Бог проговорив. But God spoke. Не роби цього. Do not do that. Синові твоєму. To your son. Бо твій син. Because your son не може спасти людство. Cannot save the world. Я маю свого сина. I have my own son. Який спасе людство. That will save the entire world. Який заплатить ціну. That will pay the price. За всіх. For all. Hallelujah. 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 Тепер. And now. Настав час. Time has come to ask God, Отця, the Father, про його найбільші пережиття, about his biggest experience, що його найбільше вразило, what affected him the most, що викликало в нього найвищі емоції, that called out strongest emotion from him. Я думаю, and I think, незважаючи на те, що Бог багато також пережив, ми думаємо, що тільки ми переживаємо. Regardless that God lived through many things, we think we only live through things. Бог Отець багато пережив за історію.
God the Father, he experienced many things through the history. Но він би сказав нам. But I think he would tell us. Саме більше. The biggest. Що мене вразило. The thing that affected me. Що розривало моє батьківське серце. That was tearing apart my fatherly heart. Мого улюбленого сина. It's death of my Ісуса beloved son Христа. Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Як я жалію. How I... Що сьогодні так мало нас є. I feel sorry that there are so few of us today. Но я вірю, що люди зможуть почути. But I believe that people will be able to hear. Бо я хочу передати серце Отця. Because I want to give to you the heart of the God. Не я, а Дух Святий. Not me, but the Holy Spirit. Читайте 53 розділ. Read Isaiah 53. Третій вірш. Third verse. Що саме більше пережив Бог? What God has experienced the most? Звичайно, це не все відображає, але тільки навіть я хотів нагадати. Doesn't portray everything, but it reminds us. Він погоржений був. He is despised. Його люди покинули. And rejected by men. Страдник. A man of sorrows. Як по-українськи? Man of sorrows. Страдник. Знайомий з хворобами. And acquainted with grief. Той, що переніс на собі твої і мої всі хвороби, брати і сестри. І від якого обличчя ховали. And we hid, as it were, our faces from him. Не тільки ховали, били його по обличчі. Not just hiding our faces, but we were hitting him on our face. Вирвали йому бороду. Plucking his beard. Погоржений. І ми не цінували його. He was despised and we did not esteem him. Дорогі брати і сестри. Dear brothers and sisters. Бог Отець. God the Father. Він пережив велике пережиття. He lived through great experiences. Але те, що я говорив про Авраама, and what I said about Abraham. Так само про Бога Отця. And in same way through God the Father. Я хочу сказати. I want to say. Що так само ж ми. In same way we. Ми бачимо тільки жертву. We only see the sacrifice. Розп'ятого Ісуса. Jesus crucified. А що пережив Отець? But what was living through the Father, God the Father was living through. Хрест. Cross. Кругом кров. Everywhere blood. Скрізь кров. Everywhere there's blood. Голова в крові. His head is in blood. Руки в крові. His hands are in the blood. Ноги в крові. His feet are in the груди blood. Груди в крові. His chest is in the blood. Хрест в крові. The cross is full of біля blood. Біля хреста кров. There's blood beside the cross. Ми думали, може, думаємо, чому ми так багато славимо Бога і говоримо про кров. Maybe we sometimes we think, why do we talk about blood so much? Шановні мої, my dear, якби нам відкрилося повнота, if it can be open to us the fullness of the price, і все, що Бог пережив, and what God experienced, дивлячись на свого сина, looking at his son, окровавлений, full of blood, збитий, he was зранений, full of wounded, висить на хресті, he's hanging on the cross, і не тільки це, and not only that, він висить на хресті, he's hanging on the cross, але на нього виливається все обурення Боже, яке принесло йому за віки від грішників, від гріха. And not only is he on the cross, but the wrath of God is poured out on him. На нього обрушився той шквал огню, гніву Божого. The fullness of the wrath of God is upon him from. І він висить. And he's hanging. І Отець дивиться на нього. And God the Father is looking at him. Це настільки було сильно.
It was so powerful. Це настільки було велично, як хтось виразився. It was so great. І настільки жахливо. And it's so terrible. Що не можна передати. That we cannot express it. Це набрало астрономічних масштабів. It gained eternal величини, міри. Yeah, level. Тому що природа навіть реагувала на це. Even nature reacted to it. Ви знаєте, що ясний сонячний день. You know that the bright sunny day. Де в Ізраїлі світить. Usually in Israel it's bright and sunny. Сонце затьмилося. The sun, it was darkened. Темрява прийшла. Darkness came. Земля потряслася. The earth shook. Це не було щось просте. It wasn't something simple. Це було щось надзвичайне. It was something extraordinary. Тому, therefore, Голгофа, Calvary, хрест, and the cross, розп'ятий Син Божий Ісус Христос на ньому, and Jesus Christ crucified on the cross, це настільки цінно. It is so valued. Це настільки визиває кожен раз бо отця його емоції. And it calls every time it comes calls out from the God the Father his його увагу and his attention. Де ми з вами читали? Where we read. Тому що в ці події, в ці ж великі жертви. Because in this great sacrifice. Задіяні були три особи. There were three persons were in. Бог Отець, God the Father, Бог Син, God the Son, і Бог Дух Святий, and God the Holy Spirit. Тому що ми читаємо до євреїв, що він Духом Святим був принесений непорочно в жертву. We read through Hebrews that he was brought through the Holy Spirit brought as a sacrifice. І це настільки сильно, and it's so powerful, що коли тільки ми згадуємо, and whenever we think of it, коли ми оцінюємо, and whenever we evaluate it and think жертву of it, Сина Божого Ісуса Христа, the sacrifice of Jesus Christ, це торкається серця Божого. It touches the heart of God. Я вам хочу щось сказати те. I would like to tell you something. Як ви хочете торкнутися серця Божого, that if you want to touch the heart of God, як ви хочете пережити з ним близість, if you want to live through closeness with him, і його благословіння навіть, and his blessings, я хочу, щоб ви зрозуміли той принцип і цей секрет відкрили для себе. I would like you to understand that secret. Може, він і не секрет для вас. Maybe it's not a secret to you. Але я думаю, що це варто подивитися. But I think it's important for us to look at this. Ми прочитали. We read. Що хто вірує в нього, that whoever believes in him, не буде засуджений. Will not be condemned. А хто не вірує, but whoever does not believe, той вже засуджений. He is already condemned. 18 вірш, 3 розділ Івана. Verse 18. Що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. He is already condemned because he did not believe in the name of only begotten Son of God. Ви бачите, що наскільки you see how much відкривається любов Отця, the love of God is open, його милість, and his mercy, його спасіння, and his salvation, для тих людей, to those people, які приймають Сина Божого Ісуса Христа, that accept his Son Jesus Christ, які його шанують, that honor him, які йому поклоняються, that worship him. Просто Бог відкритий для них. God is open to those people. Спасіння відкрите для них. Salvation is open to them. Не тому, що вони щось зробили добре. Not because they did something good. Не тому, що вони заслужили. Not because they're worthy. А тому, що вони прийняли. That because they accepted. Повірили. And believed. Сина Божого Ісуса Христа. In Jesus Christ. The Son of God. Розположений Бог. And God is open towards them. Тому що because ми з вами говорили, because we just talked about, що це найбільше, що пережив Бог в своєму житті. Because this is the biggest, the most important що thing that God lived through in his life, серця, that touched his heart. Це розп'ятий, it's
crucified, прицвяхований, nailed до Христа, to the cross, Божий Син, His Son. І найбільший гнів, за що люди пережиють. And the biggest wrath, ми думаємо, що є страшні гріхи на світі. We think there are great sins in this world. І є гріхи. And yes, there тяжкі are гріхи. Very great sins тяжкі in this world. Наслідки приносять. And they bring consequences, heavy consequences. But the biggest, більше, який людина biggest може sin зробити that we can commit в своєму житті in our life, це відкинути, не прийняти, is to reject Jesus. Сина Божого Ісуса Христа. Jesus Christ, His Son. Це відкинути Його жертву. It's to reject His це відкинути sacrifice. Божу любов. It's to reject His love. Це відкинути серце Боже, it's to reject сказати, His heart, we can say that. Яке розкрилося, that was opened, щоб прийняти всіх людей, to accept everyone, хто приймає whoever accepts Сина Божого Ісуса Христа. Accept Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Ви щасливі. You are blessed. Ви благословені. You are blessed. Тому що ви прийняли Ісуса. Because you accepted Jesus. Ну я сьогодні хотів би, but today I would like, щоб ви, I would like for us, відкрили для себе, for us to open for ourselves, секрет, that secret. І заглянули, і дивилися в серце Боже. And that you would be looking into the heart of God. Коли ми будемо звершати це служіння, святе причастя. When we're going to be doing the communion. Цю заповідь, яку дав нам Господь. His commandment that Jesus, that God has given us. Коли ми молимося. When we pray. Дивіться в серце Отця. Look into the heart of Jesus. Це мене так благословляло. It blessed me so much in the past, in the Thursday, Friday. Ви знаєте, як ви починаєте день, починаєте молитися. You know, when you start your day, when you start to pray, when you're looking, присутності Божої, and looking for the presence of God, він завжди з нами. He's always with us. Бо хтось може сказати. Someone might say he's always with us. Його пережити, but to experience його him, відчути, to experience him, to feel почути його голос, to hear his voice. Бо так, якщо ви це вже вкусили, because if you tried that, то вас менше не задовільнить. Then no less will satisfy you. Просто сказати, що з тобою Бог, це для мене мало. Just to say that God is with you is я not знаю, enough for me. I know he's але with я me. Я хочу його пережити. But I want to experience я him. Хочу до нього доторкнутися. I want to touch him. Я хочу його відчути. I want to feel him. Бо він так сказав, хто шукає мене, я дам знайти. Because he said, whoever seeks me, I will let him find me. Я дам відчути себе. I will let them experience me. І коли я роздумував над цим якраз. And when I was thinking about this. На серце Отця. About the heart of the що Father. Що він переживав? Who what he was experiencing? Як це глибоко торкнулося його серце? How it touched his heart so deeply. Як йому не було просто байдуже? How it wasn't just for him easy or як я казав, саме більше що було для Авраама. Like I said, the biggest thing for Abraham, це його син. It was his son. Це найбільше, що було для Якова. It was це the biggest його любимий син. For Jacob, it was his son. Йосип. Joseph. Саме більше для Бога. For God, the Father, the biggest син. Thing was his beloved Ісус son, Христос. Jesus Christ. І це ще не все. And that's коли, not all. Коли ви думаєте над тим, and when you think of that, when you contemplate about that, просто мені не треба було багато щось думати і то все молитися. I need to spend a lot of time praying. Погружався в любов Божу. I was just being engulfed in the хоча й лилися сльози. Tears were streaming from my eyes. Не думайте, що я тільки ось тут салфетки витираю. Don't think that I just cry in here. Витирав. I was crying more at home. Тому що мої всі емоції. Because all my emotions. Мої всі почуття були підняті. And my feelings were raised. Коли Дух Святий ще тобі покаже. And when the Holy Spirit shows it to you. Це просто слава Божа. It's just the glory of God. Hallelujah. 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 І це ще не все, брати і сестри. That's not all, brothers and sisters. Ще щось чудове є. There's something and other thing is wonderful. Ісус Христос. Jesus. Christ. На хресті. He's on the cross. He's hanging on the cross. На нього гнів. The wrath is poured out on him from гнів the Father за гріх, бо він for за the гріх. Sin because he took the sin of the world. Він несе це все. He's carrying all on himself. Але ви подивіться на хресті із семи виразів.
But you look on the cross from the seven expressions that Jesus said. Four of them були направлені до Отця. Four of them were towards the Father. Перше, він, що я хотів зауважити, він сказав. The first thing that he said. Отче, Father, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони. Forgive them because they do not know what they do. Луки 23:34. Luke 24:4. 23:34. Yeah. Друге. Second. Прагну. I thirst. Івана 19:28. John 19:28. Ні. Ісус не говорив своїм учителям. Ні, Ісус не говорив своїм учителям. No, he was not telling to his teachers. To his tormentors. Я прагну, дайте мені, будь ласка, напитися води. That I thirst, give me something to drink. Він говорив Отцеві. He was speaking to his father. Отець. Father. Я прагну тебе. I thirst you. Я лину до тебе. I'm just all towards you. I'm taking ти моє джерело. You are my source. Моє життя. My life. Ти все для мене. You're all for me. Я так прагну тебе. I thirst you so much. Я так прагну виконати твою волю. I thirst and I to fulfill your will. Третє. Third. Боже мій. Боже мій, на що ти мене покинув? My Father, God, why have you forsaken me? Матвія 27:46. Matthew 27:46. Четверте. Fourth. Отче, у руки твої віддаю свого духа. Father, into your hands I give my spirit. Луки 23:46. Luke 23:46. Як я вже сказав, із семи виразів чотири. Like I said, from the seven expressions, four of them. Були сказані Христом Ісусом на хресті. That were said by Jesus Christ on the cross. Це було звернення до Отця. It was towards God the Father. Ви знаєте, я хотів би, щоб ми просто побачили. I would like us to see. Це висячого Сина Божого Ісуса Христа на хресті. Jesus Christ on the cross, hanging on the cross. У муках цих. In his anguish. І який свій погляд звертає на Отця. But he is looking towards God the Father. І говорить до нього. And he's speaking to him. Пісні, я 6 розділ, 5 вірш каже: "Відверни від мене очі свої, бо вони мене непокоять". Song of Songs, we can read that it says, "Turn away your eyes from me because they І коли they torment me". Син Божий Ісус дивився на Отця, and when God Jesus was looking at the Father, я думаю, що Отець сказав: "I think the Father said, Сину мій, my son, не дивися на мене. Do not look at me". А він дивився очима голубки. But he was looking with his pure eyes. Каже, що голуб не має периферічного зору. Like with the eyes of a dove that doesn't have a peripheral vision. Він дивиться прямо. He just looks straight ahead. І очі Ісуса були спрямовані на Отця. And the eyes of Jesus were towards God the Father. І Отець and God каже, the Father says, Сину мій, my son, ти побитий, you're all bruised, ти зранений, you're wounded, на тебе виливається мій гнів, my wrath is upon you, а ти дивишся до мене, and you're looking towards me, а ти дивишся так з любов'ю до мене, but you're looking towards me with such love. Це вразило Отця. That really affected, had an effect on God the Father. Це зачепило його серце. It touched his heart.
де він не, нічого не говорить. Where he says nothing. Противного. Nothing against. Свій захист. Але він направив свій зір до Отця. But he just put his eyes towards the Father. Тому що Ісус Because Jesus дивився до Отця. He was looking towards His Це давало йому силу It gave him strength перенести жах Голгофських мук. To go through the horror of Calvary. Тільки зосередившись на Отцеві, Only when he was concentrated on his Father, він міг до кінця дійти. He was able to fulfill думаю, it to the end. Науку є для нас. I think that's a lesson for us as well. Можливо, ви переносите щось в своєму житті, чи будете переносити. Maybe you're going through something or will go through something. І вам здається, що Бог на вас гнівається. And maybe you think that God is angry with you. На вас виливається його гнів. Maybe you think his wrath is poured out upon you. Диявол вам скаже, що він вас залишив і все інше. The devil will tell you that he has left you. Але тільки ви зможете перейти це. But you will only be able to go through that. Тільки тоді. Only then. Коли ви будете дивитися на Отця. Only when you will be looking at the Father. Люблячим своїм поглядом. With your loving eyes. І Отець каже, And the Father says, Я тебе побиваю. I'm punishing you. Я тебе мучу, можна сказати. I'm punishing you for all of this. А ти мене любиш. But you love me. А ти направляєш до мене свій погляд і свою любов. But your eyes and Це towards me. Це настільки доторкнулося серця Отця. It touched the heart of the Father so deeply. Що жертва Сина Божого Ісуса Христа. That the sacrifice of Jesus Christ. Його страдання і смерть. His suffering and death. Це є вище всього. It's the highest of all. І ім'я Ісуса Христа. And the name of Jesus Christ. Превознесене понад всі ім'я. Is raised, it's above all names. І тільки через це ім'я. And only through this name. Ми маємо спасіння. We have salvation. Ми маємо зцілення. We have healing. Ми маємо звільнення. We have deliverance. Ми маємо вічне життя. We have eternal тільки life. Тільки через це ім'я. Only through this name. Тому що Ісус. Because Jesus. Пройшов все. He went through everything. Витерпів до кінця. He suffered till the end. Не зрадив. He did not give up. А настільки був вірний. But he was і відданий, що це глибоко вразило серце Отця. But he gave himself to God the Father. І він сказав, that it affected his heart, that it touched his heart, and he said, "Я тебе My не son, покину. I will never leave you. Я ніколи не залишу тебе. I will never leave you." І він його привозніс. And he lifted him up. І посадив праворуч себе на небі. And seated him at the right Вище hand of his всякого hand. Імені. Above all name. Hallelujah. Hallelujah. І сили, і панування. And above all і power and authority. And Вище given him his name. Імен, higher than all names. That in name of Jesus every knee will bow. Небесних, земних і підземних. The earthly and the heavenly. Шановний. My dear. Що ми не сьогодні, що ми не бачили? Whatever we would see. На що ми не дивилися? Whatever we would be looking at. Що сьогодні не стається? Whatever is happening today. Боже слово є правда. God's word Бог is truth. Бог на троні. God is on the throne. Це все прийде. Everything це will pass. Станеться. Everything will І все покориться. And everything will be. І все визнає Ісуса Господом. And all will confess Hallelujah. Jesus as Lord. Але ті, But які сьогодні визнають його, that choose to today to proclaim him, з ним. They will be ruling with him. А ті, які сьогодні славлять його. Those that praise him today. А ті, які сьогодні розділяють з ним його страдання. Those that today they're partaking with him. Ті муки. And go through the suffering on this earth. Зустрічається все. Because we see everything. Свій погляд не бач, не дивляться на це. Those that don't look to what's happening around them. Обставини, на ті переживання, on all those problems, на ті трудності, and all the difficulties. А дивляться до Отця. But look towards the Father. Боже мій, and they say, My Father, нічого не розлучить з тобою. Nothing will separate Я люблю тебе. I love you. Я знаю, як би я не переходив, що б я не зазнав. Whatever would happen to me. Ти любиш мене. I know that you love me. Ти любиш мене. You love me. Ти любиш мене. You love me. Hallelujah. Hallelujah. Бо я люблю твого сина. Because I love your son, Jesus. Because I honor your son. Бо я шаную твою жертву. Because I honor your sacrifice. Бо я ціню сину крові. Because I value the blood.
Ви думаєте, чому на небі так славлять Бога? Why do you think in heaven чому they all praise him? Привозносять агнця? Why they praise, why they worship the lamb? Викупив нас. Because through his blood he redeemed us. Hallelujah. Сама більша цінність. The greatest value. The greatest value that is paid for me and you is the blood of Jesus Christ. Hallelujah! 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 Hallelujah. Вибачте мені, я хочу радуватися моєму Господу. Forgive me, I just want to be rejoicing with my Lord. I want to express my feelings towards Him. I want to worship Him. Hallelujah! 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 Hallelujah. Бог мій. My God. Боже, мій Боже, для чого ти оставив мене? My Father, why have you forsaken me? Do you? Як рвалося серце отця. Can you see how the God's heart was being torn? His son. Залишений. His son is rejected. На хресті. He's on the cross. В таких муках. In such suffering. Але Дух Святий каже йому. But the Holy Spirit says, я поможу тобі. I will help you. Я поможу тобі. I will help you. Дух Святий каже тобі. The Holy Spirit is telling you, тобі. I will help you. Я поміг для Сина Божого. I helped Jesus, I will help you. Ти не переходиш такого. You're not going through як such thing as Jesus went through. І ніхто не переходить. And no one is going through such things as Jesus went through. Це астрономічний масштаб. Because that is, no one can through. That's the highest, the це greatest. Це що Бог зробив. What Jesus did. Hallelujah. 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 Я вірю, це вас благословляє. Амінь. I believe that this is blessing you. Amen. Слава Ісусу. Praise be to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Хочете догодити Богу? Хочете торкнутися Його серця? Would you like to please God? Would you like to touch His heart? Оцініть то все. Value all of this. Роздумуйте над цим. Contemplate, appreciate what це he has done. Це вас благословить. It will bless you. Це вам поможе. It will help you. Це вас захистить. It will protect you. Це вас проведе. It will guide you. Амінь. Amen. Амінь. Амінь. Я дякую тобі, Господь. Oh, I thank you, my Lord. Hallelujah. Hallelujah. Я в своїй немочі. Але ти поміг мені передати. In my weakness, but I was trying to share. Ти положив на моє серце. What you put in my heart. Що горіло в моєму серці. That was burning in my heart. Що горіло в моєму дусі. That was burning in my spirit. Я вірю, що це горіло в твоєму дусі, Господи. And I believe that it was burning in your spirit, O Lord. Я вірю, що це в твоєму серці. I believe that it's in your heart. Бо це саме більше. Because that's the greatest. Господи, слава тобі. Thank you. А тепер я прошу тебе. And I ask now. Розділи з нами цю вечерю. Partake with us in this communion. Розділи з нами цю вечерю. Partake with us in this communion. Ми хочемо вечеряти з тобою, Ісус. Oh, we want to have a communion with ми you, хочемо Jesus. Через ті знаки. We want through these symbols. Оцінити ще більше. Again to appreciate and value. І заглибитися ще greater, більше. And to get deeper and deeper. Ті великі муки. In your great suffering. Твої страдання. Your suffering. Твою жертву оцінити. And to value your sacrifice. Твою любов, Отець. And your love, Jesus. Hallelujah. And your love, our Father. Hallelujah. Hallelujah. Амінь. Amen. Добре. Ми встанемо. Let's please be standing. Hallelujah. Hallelujah. Так, як група прославлення ви маєте, то підійдіть тут. Пісню як маєте. Я попрошу.